Святая, посвятаюся, седаю тіні попридуші, скрасає, воскресається і убієнне, і глядуще. Літає чорне вороння, холоне хата за плечима, чекає стомлена рідня, сльозина випита очима. Його називають чи не єдиним в сучасній Україні, продовжувачем шевченківських мотивів та інтонації. Він справжній поет, з болем у серці і непокорою в душі. Він вірить у силу слова, яке у нього і страждає, і кричить, і любить. Для письменника, який розуміє, що навіть слово правди втрачає силу, це дуже прикро. Завжди якась була надія, що правдиве слово якось може отямити. Я зараз цього зовсім не бачу. Павло Гірник – лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, подільський поет, автор 10 поетичних збірок. 30 квітня йому виповнило 60 років. За плечима і літа, і думи, а душа так і не навчилася триматися землі, підсумував Павло. Народився у 1956 році син українського письменника Миколи Гірника. Мати Тамара Дмитрівна – етнограф. Закінчив у 1973 році середню школу у місті Хмельницькому. Навчався у Кам'янець-Подільському педінституті на філологічному. Після першого курсу перевівся у Київський педінститут. Закінчив вищі літературні курси в Москві, працював вчителем української мови та літератури в сільських школах та завлітом в обласному театрі «Ляльок». Павло Гірник першим відстоював у Хмельницькому незалежність. На початку 90-х ХХ століття був редактором рухівської газети «Пробудження». І тоді, і зараз для нього Україна завжди була понад усе. Ми можемо стати тим, хто ми є, тільки, знов-таки, просвіті, культурі і власній гідності. От, поняття непродажності сьогодні, ну, як ніколи актуальне. Які стосунки у вас з владою? У мене з владою стосунки взаємно відштовхувальні. Скажімо, я завжди вважав будь-яку державу апаратом насильства. А особливо тепер, коли влада, та не тільки влада, завжди ставилася до діячів культури, в тому числі і письменників, як до обслуговуючого персоналу. Я думаю, що я їм думку не зміню, але мною вони не скористаються. Він не здатний жити, як усі. Життя на видноті йому не притаманне. Поет втік від міської метушні та нещирості людей. Оселився в селі, де частіше повітря і мова. Живе так, як уміє, і пише вірші. Вітаємо Павла Миколаєвича з днем народження. Доле з очима пліри, дякую, що була. Маю по всьому виріз, стежечку до села. Навіть якщо здалося, і не було, і нема, дякую, що волосся сивіло, як пітьма. Дякую, що забули нелюди і знавці. Маю собі відлуння, сонечко на руці. Маю дороги з міста, маю стежки з села. Дякую, що причиста, дякую, що була.